Доброго вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Тернопільщина встановила рекорд України. Сьогодні на театральному майдані приготували 1300 літрів куті. До кінця травня цього року в обласних центрах України мають створити структури з надання адміністративних послуг. Сьогодні – День святого первомученика Степана. Тернопільщина встановила рекорд України. Сьогодні на театральному майдані приготували 1300 літрів куті. Для страви використали 300 кілограмів пшениці, по 50 кілограмів меду, маку і горіхів та по 30 кілограмів родзинок і цукру. Фестиваль куті відбувся з ініціативи та підтримки голови Тернопільської державної адміністрації Валентина Хоптяна, який також долучився до приготування різдвяної страви. Керівнику краю вручили сертифікат, який засвідчує встановлення рекорду України в категорії «Кулінарія. Розміри». У минулому році був рекордний каравай, а сьогодні дійсно у ці святкові різдвяні дні ми зварили сьогодні саму смачну, вкусну кутю. Кутя – це дійсно символ багатства, символ добра, тому що там і мед, там і мак, це символ відродження, це символ нашого з вами продовження. І я, знаєте, радію всією громадою, славною громадою Тернопільщиною, а сьогодні тут зібрались представники усіх районів і міст області, зібрались творчі колективи, і ми започаткували новий фестиваль, фестиваль куті. Факт встановлення рекорду зафіксувала представник Книги рекордів України співачка Уляна Воробей. Оголошую зафіксовані результати. Це найбільша макітра з кутею на 1300 літрів. Місце фіксації рекорду – місто Тернопіль 9 січня 2013 року. Хочу вручити диплом почесний нашому голові Державної Тернопільської адміністрації України Валентину Антоновичу. Фестиваль куті не обмежився лише однією подією. Широке різноманіття різдвяних страв представили господині з усіх районів Тернопільщини. Сьогодні ми представляємо свої традиційні страви, які смакують нас на Чортківщині. Звичайно, це є кутя, це є риба, це є голубці, це є різного виду кубасні вироби. Ну і стержнем нашою ізюминкою є індичка, яка важила 4,5 кілограми. І ми хотіли зробити тернополянам такий гарний сюрприз, сьогодні подарувати, щоб вони посмакували нашої індички. Розважали гостей свята різдвяні вертепи. Бережанський вертеп привітав і наших глядачів. Поляни різдвяним дійством залишилися задоволені. Дуже гарно сподобалося свято, дай Боже ще, і не один раз. А котя смачна і приємно, що людей багато. До кінця травня цього року в обласних центрах України мають бути створені центри надання адміністративних послуг. У районах такі структури мають запрацювати до січня 2014 року. Центри адміністративних послуг відповідатимуть за видачу різного роду довідок, дозволів, ліцензій, витягів з реєстрів, сертифікатів суб'єктам господарювання та пересічним громадянам.
У вересні вийшов закон України про адміністративні послуги, і з 7 жовтня він набрав чинності. Згідно закону, адмінпослуга – це результат здійснення владних повноважень суб'єктом надання адмінпослуг за заявою фізичної або юридичної особи, спрямованої на набуття, зміну чи припинення права або обов'язків такої особи. Якщо по-простому, це, по суті, це довідки, рішення, витяги з реєстрів, сертифікати, дозволи, ліцензії, які надаються суб'єктам господарювання або громадянам пересічним для подальшого здійснення ними певних дій. В області проводиться відповідна робота по реформуванню системи надання адмінпослуг. Так, наприклад, обласною адміністрацією в першу чергу проведено інвентаризацію адміністративних послуг і сформовано перелік відповідний для включення в реєстр адміністративних послуг, які відповідно розміщені на сайті Мінекономрозвитку України. Перелік адміністративних послуг, що надаються структурні підрозділи обласної адміністрації, також розміщено на веб-сайті відповідно обласної адміністрації. Законом передбачено створення центрів надання адміністративних послуг в кожному районі. Термін створення цих центрів до 1 січня 2014 року. І відповідно дорученням президента України до 31 травня цього року повинні бути створені центри надання адмінпослуг в обласних центрах, тобто і в місті Тернополі в тому числі. Ну, сам центр надання адмінпослуг – це постійно діючий робочий орган або структурний підрозділ даної адміністрації, в якому би надавалися адміністративні послуги шляхом через адміністратора, шляхом його взаємодії з структурними підрозділами, які надають адміністративні послуги. Ну, по цьому питанню в місті Тернополі проводиться відповідна робота, прийнято ряд рішень, в тому числі рішення про затвердження концепції створення і організації діяльності центру надання адмінпослуг, а також прийнято рішення про передачу частини нежитлових приміщень Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги, це близько 500 квадратних метрів, на баланс управління обліку та контролю за використанням комунального майна і для подальшого розміщення в ньому центру надання адміністративних послуг. У 2012 році Держкомстат України зафіксував зниження цін переважно на деякі продукти харчування. А з 1 січня скасовано податок на продаж або обмін автомобілів. Про все це в економічному огляді. Україна закінчила 2012 рік з дефляцією в 0,2%. Зниження споживчих цін за підсумками року було зафіксовано вперше з 2002-го, повідомляє Державна служба статистики. У порівнянні з січнем 2012 року індекс споживчих цін у грудні на продукти харчування та безалкогольні напої знизився в цілому на 2,5%. Подешевшав хліб і хлібопродукти, молоко, сир, соняшникова олія та жири, фрукти. При цьому ціна на м'ясо і м'ясопродукти зросла на 1,1%. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли на 6,3%. Тарифи на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива зросли на 0,2%. Також подорожчали витрати на транспорт та зв'язок. Найбільше подорожчали овочі та яйця. Також зросли ціни на молоко, сметану, маргарин, сири, хліб, кисломолочну продукцію. Водночас суттєво подешевшав цукор. З 1 січня 2013 року набули чинності положення Податкового кодексу щодо оподаткування доходів від продажу автомобілів, мотоциклів, мопедів. Положення передбачають скасування податку від продажу або обміну одного автомобіля і введення 5% податку на доходи від продажу або обміну двох і більше автомобілів. Під дію цієї норми закону також підпадають операції з продажу та обміну мотоциклів і мопедів. Раніше дохід від продажу або обміну одного автомобіля оподатковувався зі ставкою 1%. Нагадаємо, в Україні стартувала кампанія з декларування доходів. Декларації про доходи прийматимуться аж до 1 травня 2013 року.
У третьому кварталі 2012 року українські заробітчани переслали на батьківщину 941 мільйон доларів. Про це повідомляє Цензурнет з посиланням на 24 канал і на дані НБУ. Це на 9% більше, ніж за аналогічний період 2011 року. Проте значно менше, ніж за другий квартал 2012 року, коли до України перевели майже 1,5 мільярда доларів. Правова допомога у цьому році буде доступнішою. На Тернопільщині з 1 січня запрацював центр безкоштовної первинної правової допомоги. Окрім цього, шляхом конкурсу уже відібрані адвокати, які безоплатно працюватимуть з особами, які вчинили злочини. Про це повідомили на засіданні обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. У 2013-му громадянам України надаватимуть не тільки первинну правову допомогу, а й вторинну. З липня 2011 року держава забезпечила можливість безкоштовного отримання правових консультацій спеціалістів для малозабезпечених осіб. З 1 січня кількість юридичних послуг розширюється. У нас буде з 1 січня працювати центр надання безоплатної первинної допомоги, який створений при головному управлінні юстиції. Вторинна правова допомога – це, що я сказав, яка буде надаватися в повному об'ємі для тих осіб, які десь будуть притягуватися до кримінальної відповідальності за вчинені злочини. Представники правоохоронних структур наголошують, що правова освіта виконує застережну профілактичну функцію, особливо серед підлітків. В Україні розробляються проекти створення ювенальної міліції. У цьому році кримінальна міліція у справах дітей більше працюватиме над попередженням правопорушень серед молоді. Торік представники правоохоронних органів брали участь у заходах з правової освіти, активно співпрацювали з навчальними закладами. В закладах на стендах розміщено оголошення з вказанням номерів мобільних телефонів і номерів робочих телефонів як районних працівників міліції, так і обласного управління. Це з метою належного інформування і так само, щоб діти, учні, вчителі, батьки зверталися в міліцію за правовою допомогою. Програма правової освіти діє і в пенітенціарних закладах. Міжвідомча координаційно-методична рада з правової освіти населення цьогоріч зосередиться на консультаціях осіб, які звільнилися з місць позбавлення волі. До цього залучатимуть правників з юридичних факультетів. У нас більшість юристи по освіті працівники, але в напрямок кримінальне право. А нерідко виникають питання в цивільному праві і в сімейному праві. І ті питання вони зможуть допомогти вирішити. Тому, кажу, пропоную старші курси юридично розглянути просто можливість залучення старшокурсників до проведення таких заходів. Правоохоронці Тернопільського районного відділу міліції викрили підпільну гуральню. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС в області. До співробітників Тернопільського райвідділу міліції за допомогою звернулася жителька села Байківці. Жінка бідкалася, що її чоловік постійно приходить додому п'яним. А винні у цьому двоє односельчан, що у власному помешканні організували підпільну гуральню. Правоохоронці вирішили перевірити отриману інформацію. Коли приїхали працівники на місце події, дійсно інформація знайшла своє підтвердження. За місцем проживання громадянина було виявлено біля однієї тонни самогонної закваски, 50 літрів вже готового самогону, а також цілу технологічну лінію для виготовлення самогону в особливо великих кількостях. Як з'ясувалося, прибутковий бізнес організували батько з сином. Виробництво міцного напою було повністю автоматизоване та вимагало мінімального втручання людини. Чоловіки лише стежили, щоб в апараті завжди була свіжа закваска. В цих баняках знаходиться брага. По числах господар свій позначав числа, якими числами можна виганяти горілку. Це було, запускалося рубільник, запускався воду. Вода подавалася сюди, в спіральні ці споруди, де охолоджувалося. Брага знаходилася, закваска в цих баняках, які знаходилися на плиті і нагрівалися. І витяжка була зроблена для витяжки запаху, щоб не було чути запаху самого нагоніння. Готовий продукт розливали у пластикові пляшки. Далі сивуха надходила до споживачів. Двохлітрову пляшку самогонки продавали за 36 гривень. Любителів оковитої ніколи не бракувало, тож справи йшли вдало. Але поки бізнесмени заробляли гроші, їх клієнти втрачали здоров'я.
Крапку в самогонварінні поставили правоохоронці Тернопільського райвідділу міліції. У селі Гуральників-Самоучок міліціонери виявили чимало сировини для самогонваріння. Декілька упаковок спиртових дріжджів, близько десятка мішків цукру, а також порожні пластикові пляшки, готові до розливу оковитої. Було вилучено майже 1000 літрів браги та 50 літрів самогонки. За виготовлення та продаж міцних напоїв чоловіків буде притягнуто до відповідальності за статтею 176 Адміністративного кодексу України. Третього дня після Христового Різдва святого первомученика Степана. Східна церква, прославляючи святого Степана у своїх богослужіннях, дає йому потрійний титул, називаючи його апостолом, первомучеником і архидияконом. Святий Степан належав до 70 апостолів, пам'ять яких наша церква святкує 4 січня. Святий Степан не тільки ревний апостол, але й первісток мучеників. Оскаржений перед Синедріоном, Єврейською радою, фальшивими свідками, він мужньо визнає святу віру. Через це його виводять за місто і закидують камінням. Це діялося 34 або 35 року по Христі. Як Христос, так і він перед смертю молилися за своїх ворогів. Один з первомучеників, найперший з мучеників за Христа, отже, так як Христос, кажу, він торжество його воплочення, кажу, одна з рис, це є так, і це є жертва. І тим, що Христос, кажу, пожертвував собою, кажу, прийшов у божестві, також і це, кажу, тобто убогістю тих юдеїв, кажу, він якраз був возвишений через свою жертву поза Христа, що навіть за нього віддав своє життя. Перший в Україні підземний музей скульптур діє у печері Оптимістичній. Її декорували арт-об'єктами. Оптимістична є найдовшою печерою Євразії та другою за довжиною у світі. Головний вхід до печери у Королівці Борщівського району. Там побували наші кореспонденти. Скульптури творили з чистої вологої глини. Під землею працювали студенти художніх вишів. І от тепер найперше у цьому замкнутому просторі вас зустріне собака-черешня і чудернацька скульптура біля входу. Її ліпила студентка з Донецька, залишившись тут сама на 3 дні. Це місце називається Піратський парус. Фактично відсюди починається сама піщера, вже піщерний лабіринт. Це було перше велике розвідлення. Ну і у нього родилася така ідея. Он назвал это «река жизни». Это как бы спелеолог, в голове у которого мысли в виде человечков. Он их достает, садит на парусники и по такой условной реке отправляет их в пещеру. 25 художников творили эти скульптуры при ліхтарях и свечках. 4 години, потім обід, виходили на поверхню, потім знову заходили. Десь в середньому 8 годин. Вони були дуже сильно вражені і нас здивувало те, що вони всі хочуть приїхати наступного разу. Усі скульптори дивувалися цій глині. Матеріал легко піддається ліпленню. З неї дуже легко ліпити. Деякі навіть виносили глиню на поверхню і везли з собою у Львів. Тому що вони казали, що у них у Львові таку глину знайти дуже важко. Ця глина дуже багато де, напевно, би використовувалася. Ну, вона унікальна, вона має, в неї немає домішок, тобто немає відсутній пісок і ще щось, вона дуже пластична. І от спеціалісти, які приходили, зразу вони звернули на це увагу, що з нею дуже легко працювати. І ну, вона не пересохша і навіть не треба мочити. Ну, 100% вологість печері. Коли печеру утворила вода, ось такі риби тут плавали. А таємничості нині додає не лише замкнутий простір, тут ще й сплять чудернацькі істоти. Это вид летучей мыши, называется малый подковонос. Пещера оптимистическая, самая большая колония этих уникальных их созданий. Они занесены в Красную книгу Украины, и колония примерно где-то около 1500 особ. Олександр Вексельман, спелеолог з Києва, має цікаву професію. Реставрує старі приміщення, розуміється на ліпленні, і тому висловлюється про ці скульптури фахово. Скульптури, які... Атланты, как бы кариатида. Ну, вот ребята просто так себе видят их, то есть, как бы, они держат потолок. То есть, в классической реставрации, то есть, они где-то держат, поддерживают балконы или там какие-то нависающие элементы. Так как по размеру они немножко больше, они их присадили, чтобы увеличить объем. Практически в пещере очень много таких нависающих камней, как бы, и промытых вещей, где можно это такое створить, то есть.
Смотрится оно очень красиво. То есть у ребят была хорошая творческая мысль. У печері оптимістичні багато таємниць. Зал «Циклоп». Тут відкрили перший у світі підземний мінералогічний музей. Все, що знайшли у печері, під склом. Цій красі може бути кілька тисяч років. Тут всі утворення, які знаходяться в печері оптимістично. Але вони знаходяться далеко, для того, щоб широкий загал міг би подивитися на ці грандіозно гарні утворення, ми перенесли з дальних районів, позбирали і зробили таку колекцію печери оптимістичної. Справа в тому, що в нас основне правило – ми з печери нічого не виносимо, крім фотографій і своїх вражень. Тут є ще одна цікава скульптура. У печері сидить спелеолог, якого всі пам'ятають як Євгена Рудого. Біля нього часто фотографують. Це скульптура нашого Євгена Зєльдіна, який зараз живе в Сполучених Штатах Америки, але він це один з перших спелеологів, які досліджували печеру оптимістичну. І хто автор цієї скульптури для нас невідомо, але я вам повинна сказати, що Євген дуже цікава особа, і він залишився навіть в пам'яті тих людей, що тут живуть в селі, вони досі пам'ятають Женьку Рижову. Художників печера прийняла, кажуть спелеологи. Митці зі Львова, Тернополя і Донецька свої враження від підземного світу втілять у наступних проєктах. Залишилося почекати до весни, коли потепліє. На сьогодні це всі новини. Бажаю вам гарного зимового вечора. Залишайтеся разом з каналом ТТБ і побачимось у наступних випусках вістей.